Сполучені Штати мають дані, що Москва намагатиметься за холодів знову атакувати українські енергетичні об'єкти. Ціль – підірвати і економіку, і бойовий дух. Тому Київ просить у США допомоги. Якою саме? Мій колега Дмитро Анопченко розпитав у топ-чиновника, який відповідає за енергетику і за допомогу Україні у Державному департаменті США. Пропоную послухати. Допомога Україні весь час великої війни тут в пріоритеті, запевняють у Держдепі США, де координують і санкційну політику проти Росії, і спільно з Пентагоном поставки зброї та домовленості із виробниками. Але зараз є новий аспект, який виходить на перший план – енергетика. Ця зима в Україні може бути найскладнішою, заявив на недавніх конгресових слуханнях Джефрі Пайет, заступник держсекретаря, який опікується енергетикою, та людина, яку в Україні добре знають, адже він був послом США у Києві під час початку Революції Гідності. За даними розвідки, які мають у Штатах, Москва знову може обрати тактику точкових атак по енергетичним об'єктам, організовувати штучні блекаути, і Київ просить союзників допомогти, аби цьому запобігти. Дати з одного боку більше засобів протиповітряної оборони, щоб прикрити небо над енергооб'єктами, ну а з іншого – гроші і засоби, аби була можливість відновлювати мережі і підстанції, розповів мені дипломат. Дякую за це запитання, Дмитре. І скажу, що тут потрібні ці обидва напрямки. Ми безпосередньо задіяні у тому, щоб цієї зими підвищити вашу стійкість до загроз. Путін намагався використати зиму як зброю, зробити її інструментом, аби зламати волю українського народу. Я знаю, що він зазнає невдачі. Ось чому ми маємо координаційну групу G7 плюс для мобілізації всіх ресурсів. Сполучені Штати вже надали Україні понад 520 мільйонів доларів допомоги енергетичному сектору. Ми знаємо, що у нас є ще 500 мільйонів доларів і використовуємо ці ресурси для задоволення короткострокових потреб. Це і пошук нових трансформаторів, нових генераторних потужностей, щоб відновити те, що зруйнував Путін, і зробити це у максимально тісній співпраці. Було багато побоювань, а як на ці плани вплине затримка у Конгресі, де й досі не встигли затвердити український пакет, і за внутрішніми розмовами планують зробити це лише наприкінці грудня. Так, Пентагон має більше 4 мільярдів доларів в запасі, поставки зброї не зупиняться, ну от як щодо енергетики. Заступник держсекретаря тут не бачить загрози. Тут три моменти. По-перше, американський народ з Україною. І я кажу це на основі моїх дискусій із Конгресом, моїх дискусій по всьому світу. Так, у нас відбуваються важливі дебати щодо бюджету, які мають розгорнутися прямо зараз. Білий Дім і адміністрація дуже чітко тут налаштовані. І я справді пишався цим, коли виступав перед Сенатом минулого тижня разом із моїм колегою Джимом О'Брайеном, але також, і це важливо, із нашим партнером, заступницею адміністратора USAID Ерін Маккі. І те, що почув і від республіканців, і від демократів під час цієї дискусії, це відданість Україні та розуміння наших інтересів національної безпеки, а це успіх України. А також розуміння того, що в контексті цієї війни з Росією енергетика є такою ж важливою частиною російського арсеналу, як і безпілотники, якими Путін атакує українські міста. Тому нам потрібно рухатися вперед у цій сфері. Нас також надихає те, що ми бачимо від Європейського Союзу. Обсяг допомоги вашій енергетиці з боку Європи перевищив той, який надали Сполучені Штати. Тож наші європейські союзники роблять свій внесок. Другий напрямок, чим намагається допомогти зараз офіс Джефрі Паєта, і тут Держдеп взаємодії із Пенні Пріцкер, новою спецпредставницею по Україні, це привести в Київ великі західні енергетичні компанії, які б знали, так, зараз треба допомогти, ну а з часом, коли почнеться післявоєнне відновлення, можна буде, знаючи країну, прийти вже із проектами масштабної відбудови. Приватний сектор і приватні компанії відіграватимуть максимально важливу роль. Я якраз сьогодні обговорював це зі спеціальним представником президента з питань реконструкції України, колишнім міністром торгівлі Пенні Пріцкер. Моя команда робить усе можливе, щоб підтримати її і допомогти закласти фундамент для відродження приватного сектору та інтересів приватного сектора. Є чимало американських енергетичних компаній, з якими я регулярно спілкуюся щодо України, які прагнуть підтримати та прагнуть стати частиною будівництва у вас нової європейської енергетичної системи. США допомагають Україні не тільки фінансово у відновленні енергетичної інфраструктури, але й у стримуванні Москви, яка звикла використовувати енергетику як зброю.
І головне, в чому адміністрації Байдена вдалося переконати партнерів, це обмеження ціни російської нафти. Через що обмежені і гроші, завдяки яким Кремль може фінансувати цю війну чи, наприклад, закупівлю дронів у Ірану. Ми робимо все можливе, щоб зменшити доходи Росії від продажу енергоносіїв, які Кремль використовує для продовження свого незаконного вторгнення та порушення суверенітету України. І це працює. Відзначу, лише минулого місяця, у жовтні, доходи Росії від продажу нафти і газу знизилися на 4 мільярди доларів, ніж було торік. Ось ціна, яку Путін і Кремль платять за його невиправданий акт агресії та систематичне порушення міжнародного права, яке здійснює Росія через війну. Так, Росія знаходить засоби ці обмеження обходити. Чого варте тільки недавнє розслідування журналістів, які нарахували близько сотні танкерів, що нелегально перевозили російську нафту. Але завжди є можливості для протидії. І союзники із самого початку домовилися час від часу коригувати та посилювати нафтові обмеження. Днями, наприклад, Штати запровадили санкції проти перевізників, які допомагають Москві заробляти на цю війну. Звісно, що є і ціна, яку світ платить через те, що Москва використовує енергетику як зброю. Я бачу це, коли я подорожую та розмовляю, що в Африці, що у Південній Азії. Скрізь ви бачите вплив дій Росії на глобальні ціни на добрива, вплив блокади Чорного моря Росією, який змінив світові ціни на сільськогосподарську продукцію. Але ми всі повинні чітко розуміти, що єдина причина, чому це відбувається, полягає в тому, що одна людина в Кремлі вирішила вторгнутися без будь-якого приводу у суверенну демократичну країну. І все винятково через вибір, який зробив український народ для поглиблення своїх відносин із ЄС. Це велика трагедія для України, і це також велика трагедія для Росії, адже війна буде завдавати шкоди і Росії, та російській економіці протягом багатьох років. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».